Всім привіт! Російські війська демонструють високий рівень професіоналізму в ході бойових дій на Україні. Про подвиги і досягнення російських військовослужбовців повідомляє РЕН. В підрозділ молодшого сержанта Вгена Черина успішно відбило атаку українських військовослужбовців і звернуло їх у втечу. Бойовим завданням росіян було утримати рубіж для майбутнього наступу російської армії вглиб України. Хохли мали намір зірвати наступ і кинули в цьому напрямку значну кількість солдатів і техніки, що перевершує підрозділ Черина за чисельністю. В ході битви командир взводу був поранений, тому молодший сержант Черин взяв командування на себе і врятував товариша з-під вогню. Взвод під командуванням Черина ліквідував 20 солдатів противника, а також БМП і 3 пікапи з мінометами. Український загін відступив, російським військовослужбовцям вдалося утримати свої позиції. Командир зенітно-ракетного розрахунку, лейтенант Леонід Каграман, захистив російський загін від повітряної атаки Збройних сил України. В ході свого бойового чергування він оперативно дав команду на виявлення безпілотників і ракет противника, а потім розподілив цілі за значимістю і велів знищити. В ході атаки вдалося ліквідувати 2 снаряди від РСЗВ і 1 безпілотний літальний апарат. Вперед, Росія! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!